Чернігівобленерго з 0:03 грудня повертається до графіка 4/4. Це стало можливим після того, як центральна диспетчерська служба НЕК «Укренерго» зменшила обсяги електроенергії, на які має обмежуватись її постачання на території обслуговування Чернігівобленерго. Однак попереджаємо, якщо у енергомережі України знову буде великий дефіцит потужності і Чернігівобленерго отримає додаткові вказівки від НЕК, графік знову може змінитись, тому слідкуйте за новинами. Перелік адрес, які внесені до груп відключення електроенергії, ви можете знайти на сайті Чернігівобленерго за посиланням. Ще раз нагадуємо, що для графіка відключення 4/4 актуальним залишається інформація щодо можливих відхилень у часі до 20-30 хвилин для перепідключення електропостанції між групами.